виходимо на таку модель, коли ідея людини, звичайно, людина, яка живе в будь-якому населеному пункті Полтавської області, може бути зреалізована. От буквально найкраще наше досягнення – це 43 тисячі унікальних голосів, віддані за шкільні бюджети, шкільні громадські бюджети восени минулого року. Що це говорить? Що нам довіряють, що ті ідеї, які реалізуються, або людина приходить до влади, а влада, власне, підтримує ці ідеї, вони повинні бути реалізовані 2% на 90%. Сказати, що це 100% реалізації, я не можу, на жаль. Чому? Тому що тут трошки зав'язане бюджетне законодавство, воно специфічне, і навіть не всі голови новообраних громад, а вони посередники між людьми, які генерують ідеї, і між обласною гілкою влади чи радою чи адміністрацією, які ці ідеї вже фінансують.